спорту України міжнародного класу. 5 має звання майстер спорту України, заслужений тренер України. Колону очолюють представники королеви спорту легкої атлетики вашої області. Серед них вихованці, член збірної команди України, багаторазова чемпіонка України, переможець багатьох міжнародних пробігів, учасниця чемпіонату Європи з легкої атлетики, майстер спорту України Хлопяк Віра, тренер Чистяк Наталія та Москалюк Константин. Багаторазова чемпіонка України, майстер спорту України Каля Гузгана, тренер Москалюк Константин. Багаторазовий переможець та призер чемпіонатів України, кандидат майстри спорту Довгий Сергій, тренер Москалюк Константин. Призер міжнародних змагань, член юнацької збірної команди України, кандидат майстри спорту Тверді Максим, тренер Савельов Володимир. Вони є багаторазовими призерами і переможцями чемпіонатів області та всеукраїнські змагань з легкої атлетики 2015-16 років. Це Тичинська Любов, Бачинський Данила, Сорокадея Олена, Головатюк Анастасія, Вернигра Анастасія, аплодуємо, шановні друзі. Потапова Ксенія, Калянчук Антон, Щаслива Світлана, Таранна. Команда Жменської міської дитячої юнацької спортивної школи протягом останніх років є незмінним чемпіоном Вінницької області з кросу. Ваші обласки! Продовжую.